Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Тернопільські маршрутки з 6 ранку возять пасажирів. Вони працюють за тарифами 5 гривень готівкою, 4 при електронному розрахунку. За такими цінами людей возитимуть впродовж тижня, поки виконком міської ради не ухвалить нових тарифів, які має розрахувати незалежна аудиторська фірма. Таке рішення прийняли сьогодні у Тернопільській міській раді на засіданні транспортної і бюджетної комісії. Розпочалось засідання о 9:45. На ньому присутні депутати міськради, начальники міських управлінь транспорту та економіки, перевізники, представники громадськості. Один із перевізників Андрій Намака повідомив три вимоги власників маршрутів. Просьба врахувати – це недофінансування по втратах за пільгові перевезення за жовтень в розмірі 1,5 мільйона, значить відсутність коштів на листопад-грудень – це по 3 мільйони на кожен місяць. І прохання перевізників при розгляді бюджету на наступний рік запрограмувати порядка 40 мільйонів з бюджету на компенсацію витрату пільгового перевезення. Щоб ви розуміли, це буде тільки 66% від потреби в зв'язку з тим, що є різниця в вартості тарифу. Тобто, якщо тариф прийнятий буде 6 гривень по електронному квитку, то згідно рішення виконкому за пенсіонера компенсовується 4 гривні лише. Оскільки держава делегувала на місця утворення тарифів на перевезення, просимо вас там разом з управлінням економіки і так далі, зробити максимально просту формулу для того, щоб і населення розуміло, як утворюється тариф. Тобто прив'язати, на думку перевізники, це наша суб'єктивна думка, прив'язати вартість проїзду до літра палива, дозволити нам перевозити дітей шкільного віку під час навчального року, вихідні дні по пільговому канікули і вихідні дні по пільговому тарифу 50%. Тому що в робочі дні ми їх перевозимо за 50%, а в вихідні дні вони повинні платити повну вартість. Я вважаю, що той незалежний експерт, після того, як він визначить реальну собівартість тарифу, ми повинні тоді, якщо вона виявиться суттєво завищеною, мається на увазі, не відповідатиме, тобто наші служби, управління транспорту, там ті, хто погоджував, я вважаю, що на підставі цього вони повинні написати заяви і піти в відставку, якщо вони порахували і вони не відповідають дійсності. Якщо виявиться, що там є обґрунтовані моменти, ми повинні знову ж таки до цього повертатися і повинні разом спільно думати, в який спосіб повинен працювати транспорт в місті. До вівторка чи до середи, коли будуть вже в нас відповідні результати, де ми зможемо побачити реальний стан речей щодо тарифу, отже, ми за цей час будемо працювати над пошуком тих додаткових коштів. Більше того, ми їх, як я вже раніше сказав, ми все одно їх будемо вишукувати, ці резерви, і, в принципі, додаткові кошти, які потрібні на пільгові відшкодування, ми все одно їх будемо знаходити, тому що це і передбачено в нашому бюджеті. Тариф розрахований, ви всі про нього забуваєте, що розрахований він три елемента – 6, 7 і 9. Чогось ви всі крутитесь навколо дев'ятки? Дев'ятка, ви всі знаєте, для чого зроблена, для того, щоб вивести готівку. Тариф 6 порахований з врахуванням планових показників перевезень, з врахуванням планового кількості кілометражу, з врахуванням планового використання шин, амортизації, затрат на ремонт і так далі. І поділене на той самий плановий, так 25 265 000. І це є математика. Далі, якщо ми говоримо про методику, там чітко написано, що ми повинні поміняти тариф у випадку зміни вартості палива більше як на 10%. Коли ми рахували тариф вересня 2017 року, паливо було 26 гривень. Сьогодні ми маємо паливо, яке ми забили в тариф, 29,49, ріст 16%. Поки ми з вами зараз торгуємося і спорим 6 тарифів, 7, 9, паливо вже сьогодні середня по Тернопільській області – 32,52, дизельне пальне. На засідання прийшов тернополянин Богдан Тернуруда. Сідаю, я сьогодні маршрут, беремо від поліклініки, їдемо до Кемпіна, так ще є. 22 білети він не дав. Люди сварять цей білет, не дає. Де ті гроші? У мене одне питання від громадськості, від цього Тернополя, тому що я перепитав людей. Одне питання – розірвати договір і набирати номер тихо. Якщо вони добровольці, вони їх приймати. Вони добровольці, де я не зможу.
Тернополянин Назар Сарабун запропонував створити групу контролю за якістю перевезень, до якої увійдуть члени громадських організацій Тернополя. Було логічно від громадських організацій створити тимчасову, нерегулярну групу контролю за якістю перевезення. Так, де знаєте, що соцмережа такі пропозиції будувалися. Це не моя особиста ідея, але в нас є ж не всього, так. У нас є організація з більше ніж 100 чоловік. Відповідно, я знаю і інші організації. Цілком логічно, якби ми консолідувалися, включилися в роботу і замість того, щоб вести якусь незрозумілу полеміку, просто контролювали той самий виїзд, то саме обілечування, за яким ніхто не веде контроль, бо можливо не вистачає людей там в бюджеті і так далі. Тобто розрахунки це не мій, це не моя сфера, але те, що ми можемо зробити від себе для підвищення якості, це власне запропонувати такі моменти. Соломія Струс, Юрій Багрій, новини. Проте, коли відбудеться наступне засідання комісії, поки невідомо, повідомив Михайло Ібрагімов. Ми будемо відслідковувати цю тему. Півгодини тому у Тернополі в Українському домі «Перемога» розпочався ярмарок вакансій від органів місцевого самоврядування Тернопільщини. Роботу охочим пропонують Тернопільська, Чортківська, Хоростківська, Лановецька, Бережанська, Шумська, Збаразька і Зборівська міські ради, Байковецька і Великогаївська сільські ради, Підволочиська, Вишнівецька і Заводська селищні ради. На ярмарок вакансій прибула посол США Марі Йованович. Про це повідомила наш кореспондент Богдана Сарабун, яка зараз перебуває на ярмарку вакансій. Більше розповімо у наступному випуску новин о 17-й. В Тернопільській обласній дитячій лікарні проводять тренінг, навчальні заняття для батьків дітей з діагнозом спіна біфіда та для дитячих лікарів області. Їх навчають сучасним методикам догляду за цими дітьми. Консультації надають тренери-лікарі зі Словаччини, доктор медичних наук, нейрохірург Францішек Горн, дитячий уролог Петер Бартон та медсестра Зюзанна Медведова. Методики, які вони пропонують, мають запобігти руйнуванню нирок та сечового міхура у дітей з діагнозом спіна біфіда і сприятимуть соціальній адаптації. У тренінгу участь беруть 10 дітей та їх батьки. Про це розповіла голова громадського об'єднання батьків дітей із розщіленою хребта із гідроцефалією «Сяйво духу» Мар'яна Кошманюк. У відділенні неврології перебуває 10 дітей із Тернопільської області, які народжені із цією патологією, мають порушення тазових органів і потребують навчитися техніки катетеризації, очистки кишечника і безперервного догляду. Сама головна ідея – це система, системність виконання цієї техніки. Важливо виконати її не один раз в день, а 5 разів на день. Потрібно навчити спочатку лікарів, які зможуть в майбутньому навчити батьків виконувати цю техніку постійно, 5 разів на день. Пізніше дітки, коли будуть дорослі, в Європі це з 6 років, діти виконують цю процедуру самостійно. У ці хвилини у бібліотеці музеї літературне Тернопілля проходить семінар молодих літераторів. У ньому беруть участь 26 представників з різних регіонів України. Семінар триватиме впродовж 2 днів. Сьогодні учасників знайомлять із життям і творчістю тернопільських поетів, борців за волю України Василя Ярмуша, Ярослава Павуляка та Степана Сапеляка. У другій половині дня в обласній експериментальній школі мистецтв імені Ігоря Герети молоді поети читатимуть власну поезію. Завтра семінар продовжить роботу у бібліотеці музею імені Богдана Лепкого в Бережанах. Про це повідомив начальник управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради Олександр Смик. Більше о 17-й годині. У ці хвилини в Тернополі стартує проєкт «Join IT». Представники IT-компанії обласного центру відвідуватимуть школи Тернополя і розповідатимуть учням про те, що таке IT-технології, повідомив один із організаторів проєкту Юрій Кулик. Перша зустріч відбувається у 6-й школі обласного центру. Проєкт створили, щоб популяризувати IT-технології і пояснити дітям, хто такий айтішник, каже Юрій Кулик. Він розповів, що Join IT проведуть у школах Тернополя, а далі у школах області.
До кінця тижня на Тернопільщині синоптики прогнозують погоду без опадів. Сьогодні та завтра вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в день від 10 до 15 градусів тепла. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. І на цю годину у мене все. Наступний наш випуск новин о 17-й годині. Там уже з вами зустрінеться моя колега Анастасія Чичко. Залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше. Thank you.